24 квітня 2021 року Віктор Кучеренко підписав контракт зі Збройними силами України. Служив у 1-му кулеметному батальйоні 17-ї окремої танкової Криворізької бригади імені Костянтина Пестушка на посаді навідника. Був відповідальним бійцем, гарною людиною, справжнім чоловіком. Мав багато друзів в колективі військовому. Жодних питань якихось по службі до нього не виникало. Всі завдання виконував відповідально, з ініціативою. Ввечері 11 січня окупанти обстріляли спостережний пункт українського війська біля Новотошківського, що на Луганщині. Тимур Стецький каже, на цих позиціях щодня точаться запеклі бої. Обстріл почався з кулеметів. Там постійно, кожного дня, кожен час противник відкриває вогонь, застосовуючи кулемети, крупнокаліберні кулемети, гранатомети різних систем. Близько 20-ї години противник почав вести обстріл спостережного пункту, на якому ніс бойове чергування наш побратим. Вв'язався в бій внаслідок ворожого снайперського обстрілу, отримав поранення на сумісне життя. Хочеться висловити слова турботи та співчуття батькам та рідним загиблого, а також його друзям. Від командування батальйону та всього особового складу 17-ї окремої танкової бригади. Це велика втрата для нас. Вічна пам'ять героїв. Віктору Кучеренку було 28 років. Володимир Степанов, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаївщина.